Окей, як тебе звати? Ярослав. Ярослав. Восьмерка. Дивись. Можна помолитися за тебе? Ну, конечно, если ей это поможет. Звісно. Ісус той самий, Він зціляє. Окей, Ярослав. Я хотів би коротко помолитися. Ти просто сиди, приймай молитву. Я коротко помолюся за твоє плече. Ліве, правильно? Ти можеш не молитися, ліве, правильно? Ісуса Христа і наказує плече, будь зцілене прямо зараз. І забирай сміх прямо зараз. Ім'я Ісуса. Амінь. Це правда? Що, є щось? Ну это самовнушение. Це не саме, що це ім'я Ісуса. Ми не встигли вас внушити навіть вам щось. Ми просто підійшли за... Это какой-то гипноз. Окей, нічого не були в залі? Ты знаешь? Слава Богу! Ярик, Давай. Тільки ти не ламай його. Не ламай плече. Ну, как бы я его чувствую, но реально, я могу руку хотя бы. Ой, ваша болит, нет, спасибо. Не чесно? Ну, серьезно. Слава Ісусу. Ну, может, она уже не болела. Давай. Ім'я Ісуса будь цілий повністю. Я наказую життя. Оголошую життя. Амінь. Где-то. А то будет Иисус. Слава Богу. Окей, Ярик. Знаєш, що трапилося? По одній причині. Чому це трапилося? Тому що Ісус любить. І Він любить, Він зціляє, Він показує цим, що Він чує вас, Він знає вас. Написано, що Він скоро прийде, Він буде судити живих і мертвих. І тому ми проповідуємо, що люди покаялися, прийняли Ісуса в своє серце, тому що Він скоро прийде. І цим чином, чудесами Він показує, що Він любить вас, але Він зціляє ваші тіла, Він наповняє миром. Тому що ми не просто тіло, ми є духовними творіннями. Але коли Він зціляє наше тіло, показує, що Він знає нас. Він наш Бог, Він наш Творець. Розумієте? Я рекомендую одну річ. Коли ти прийдеш сьогодні додому, просто помолися коротко. Господи, відкрийся мені. Я вірю, що Він буде тобі відкриватися, показувати себе через людей, через ситуації. Він буде тобі відкриватися. І ця ситуація – це ще ознака того, що Він тебе знає, Він про тебе турбується. Вважаю, що це дивно звучить, як на вулиці там. На великому разі це істина, це не гіпноз, ми нічого не куримо, бо мені деякі кажуть, ти щось куриш, мене. Вони теж переживають Бога, там одного спинаболя, і Бог зціляє, вони кажуть, ти що куриш? Я скажу, я не курю нічого, а просто молюся за людей, тому що Ісус сказав, йдіть моліться, зціляйте немічних, залишайте мертвих, виганяйте демонів, і кажіть, Царство Боже наблизилося. Я кажу, Царство Боже наблизилося. Ісус близько. Зробиш так, ввечері, коли ти йдеш додому. Може вас, будь-яко може завтра після клубу. Окей? Може вас щось тривожить, дивіться. Це нормально? Если вдруг возникает боль, то можно говорить, что именно Иисуса Христа я исцелен, боль идет. Сами просто можете Я наказую повністю не повертатися болі. Ім'я Ісуса. Да, желудок, Бути зціленим. нога, рука. Голова, голова наверное. Просто именем Иисуса Христа моя голова исцелена. Амінь. Сегодня утром как раз